Вітаю вас, мої дорогенькі малята! Зараз ми дізнаємось, яку ж сьогодні нам приготувала казочку наша чарівна книжка. Сьогодні ми послухаємо казочку про чоловіка і коня. Один чоловік багато років складав гроші, щоб купити коня. А як була вже в нього немаленька купка, то пішов на базар і у якогось цигана придбав собі кобилу. У неділю взяв собі чоловік сопілочку, сів собі на кобильчину, їде на пасовисько, грає і приспівує. «Ой, займу я сиву клячу, на підгірку пасти, а вовкися закрадають, хочуть її вкрасти». Приїхав чоловік на кобильчині під ліс, спутав її і пустив на пашу. Сам став собі під дуба і на сопільці грає. Аж тут з темного лісу виходить сірий вовк та й каже: «Чоловіче, чоловіче, я дуже голодний і хочу тебе з'їсти». А чоловік відповідає: «Та як ти будеш мене їсти, коли я ще й світом білим не прощався, ні вмивався?» Вовк відповідає: «Ну то добре, попрощайся зі світом, вмийся, а вже тоді я тебе з'їм». Став чоловік під дубом і думає, як біди спекатися. Як добре подумав, пішов до потоку вмиватися. Вмився і виламав собі доброго бука. Підходить до вовка та й каже: «Я вже вмився, але не маю чим тертися». Вовк повернувся до нього задом і каже: «На, втирайся моїм хвостом, але швидко, бо я дуже голодний». Чоловік втирається вовчим хвостом, а тим часом намотує його на руку. Як намотав, тоді вовка буком по голові та по хребті. Вовк тікати, а той тримає і б'є. Як сірий шарпнувся, то хвіст лиш тріснув і залишився в чоловікових руках. Прибіг вовк до лісу і наробив там страшного крику. Всі вовки збіглися на його вереск. Як чули, що сталося, то на своїй нараді вирішили розірвати чоловіка. Йдуть всі туди. А господар настрашився і виліз на дуба. Збіглися вовки під дуба і радяться, як їм того чоловіка дістати. Без хвости каже: «Я стаю на самий низ, а ви всі один на другого, і верхній стягне його на землю». Роблять вовки таку живу вежу. Ще бракує одного вовка. І вже чоловіка з'їдять. А чоловік бачить, що біда, і каже: «Я бачу, що вже мені виходу немає, але коли б ще раз того куцого оцим патиком потягнув, подайте його сюди!» А без хвости подумав, що йдуть люди, і втік. Всі вовки попадали в купу, потовкалися, зі страху повтікали до лісу. Чоловік швиденько зліз з дуба, сів на свою кобильчину, їде додому і співає: «Гей, дав же я своїй клячі стеблю сіна і стеблю соломи. Тепер гоню свою клячу додому поволі». Пригнав та й жінці розповідає про свою пригоду. Жінка аж заплакала, як уявила, що нині могло чоловіка не бути. «Більше я тебе, чоловіче, не пущу ту кобільчину пасти. Ти її ліпше продай, бо без неї обійдемось, а без тебе я нічого не вартую». Лишився чоловік з жінкою, але вже без кобильчини. Були люди в тому селі, бачили, що й понині чоловік з дружиною та й господарюють. Ну що ж, на сьогодні нашій казочці
кінець. До побачення, любі малятки.